Бажаю здоров'я. Ви на каналі Металайф. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Сьогодні у нас 19 травня, і в цьому відео я хочу розповісти, які зміни на Бахмутському фронті у нас відбулись лише за одну ніч. Я дав тільки що інтерв'ю для Espresso TV. На жаль, у нас немає інтернету, зараз включені глушилки, йде дощ, зв'язку практично немає. Але я по телефону все розповів, давайте подивимось це інтерв'ю, де я розповів докладніше, що там у нас трапилось. А після я вам ще покажу кадри Бахмута, там де зараз ідуть бої, щоб ви бачили, де воює зараз 93-я і інші бригади, і щоб ви бачили, де їм закріплятись, як воювати. Ну, це просто жахіття. То давайте спочатку подивимося інтерв'ю, а потім ще подивитись цікаві ці кадри. Ми чекаємо Андрія Бабичева, військовослужбовця 93-ї бригади «Холодний Яр», який зараз мав би до нас долучитися і розповісти про ситуацію у Бахмуті. Розуміємо, що можливі певні проблеми технічного плану, але підповідають нам, що вже з'явився пан Андрій Бабичев, позивний YouTube. Слава Україні, пане Андрію! Героям слава! Попросили би вас поділитися інформацію щодо оперативної ситуації навколо Бахмуту. Є новина, що Збройні сили України відбили наступ ворога в напрямку населеного пункту Ступочки на південний захід від міста. Ну, принаймні, про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Тож, просили би поділитися найсвіжішою інформацією. По поводу Ступочок, хочу сказати, що це не наш відрізок, де стоїть наш дивізіон, то я про це нічого не можу сказати. Я можу тільки сказати, що навколо Бахмута йдуть щільні бої, починаючи від Орехово-Васильівки і по колу аж до Іванівського. По дорогам на Бахмут, дорога, яка йде через Іванівське, вона зараз не рекомендується до проїзду, бо є загроза ураження ворожим ПТУРом. Але хлопці все одно їздять, питаються проїхати, провести боєкомплекти, проводять евакуацію поранених, все одно цією дорогою і наражають себе на небезпеку, але варіантів інших поки немає. Робляться певні дії, щоб висунути ворога від дороги та щоб зробити безпечніший шлях. Але самі такі бої йдуть саме у центрі Бахмута, вздовж залізничної колії. Хочу сказати, що після сьогоднішньої ночі, якщо дивились карту Deep State, за колією ще були ми, то після цієї ночі за залізничною колією наших військ взагалі вже немає. Вони нас відсунули, був бій вночі, і ворог саме ті будівлі, де ми були, а це така промка, така невелика, то вони повністю розбили це приміщення, і закріпитись там вже було нереально, то ми відійшли на безпечнішу територію. Але ворог вже і прийшов за залізничну колію, десь метрів 200, вже там йдуть бої. Зачепитися і збудувати там якусь оборону вже нереально, бо там все розбито. Усі дома, все розбито, і як атакувати ворогу, так і нам оборонятись в цих розвалинах просто дуже важко. То там ворог застопорився із-за того, що працює наша артилерія. Артилерія працює дуже щільно наша, різні калібри. То, що розповідали, що там є у ворога піони 203 міліметра. Ці пушки у нас працюють і теж дуже вдало. Але для того, щоб зберегти особистий склад,
відсовується трошки лінія фронту, і тут на максимум працює саме наша артилерія. Вона працює як перед залізничною кулею, так і за залізничною кулею. Висматрюємо, де є рух, де проїжджає якісь автомобілі з ворогом, і все це уражується нашою артилерією. То зараз такі справи, то ніяких переможних новин по Бахмуту немає. Пане Андрію, як змінюється ворожий контингент в цей період саме в районі Бахмута? Довший час ми говорили про переважно вагнерівців, потім почали з'являтися російські десантники. Що зараз являє собою обличчя ворога? Та я вам хочу сказати, нам все одно, яке там обличчя ворога. У нас є ворог, і ми його нищимо. Нам все одно, хто там вагнерівці, десантники, ще там мобіки. Вже немає значення повністю, хто там з тої сторони. Є завдання вибити ворога, знищити його по максимуму, протриматись як намного довше. То нам все одно, хто там, ми вже не дивимося. Хто проти нас воює, тільки Росія, і наше завдання її знищити. Це безумовно. Саме у Бахмуті. Про те, чи варюється якось професійність і майстерність російських військових, вагнерівців туди ж приписуємо, в залежності від того, з якого угрупування вони долучені до бойових дій? Ну, вони чергуються, вони є ті, що професійні, є непрофесійні. Вони непрофесійних спочатку закидують як розвідка боєм. Якщо вони зайшли в якісь приміщення, то вони по рації вже визивають вже більш досвідчених і туди приходять, накопичуються, і далі іде просування між домами. Тобто так тільки ми можемо розвідчати їх. Ну і пане Андрію, напевно, наостанок, наскільки активно зараз по Бахмуту і по наших позиціях використовується саме авіація ворожа? Використовується з їхньої сторони на 100%, повністю стріляють всім, чим є. Рушаться всі дома від ракет, всього, все на світі. В Бахмуті зараз просто ад. Ад особливо для нашої піхоти. З місцевих ще хтось залишився взагалі в місті, якщо це реально? Так, да, там залишились, сидять і ловлять на себе міни, снаряди, але сидять не зрозуміло чому. Дякуємо вам. Андрій Бабичев, YouTube, військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр» про ситуацію в Бахмуті. Буквально там З того, що я сказав, і ті кадри, які ви побачили, хочу сказати, що гарних новин немає по Бахмуту. Дуже важко там, йдуть пекельні вогні. Хлопці тільки зайдуть в якусь хату, десь закріпляться, на них працює артилерія. З нашої сторони теж працює артилерія, але по Добінюков, там, де сидять ці орки. І от така війна йде. Тобто, хто куди заходить, цей дім розбивається, переходять в інший дім. І от така зараз канітель у самому Бахмуті. Ну,
ще хочу сказати, що ну, дуже важко, звісно, давати інтерв'ю усім телеканалам, бо задають такі питання просто очевидні. І кожного разу одне і те ж питають, замість того, щоб зробити репортаж, як готують новобранців, які ж приходять до нас на Бахмут чи інший напрямок. Хай покажуть, що з водозабезпечення видають які продукти військовим, чому є перебої з паливом у різних бригадах. Ну таке, ще починають про контрнаступ. Таке враження, що всі вже знають, коли цей контрнаступ почнеться, як він пройде, де буде наступ, якого числа ми вже переможемо. І всі вже думають, що війна ось закінчиться. Бо такими новинами, як усюди показують, всі люди, весь народ України, він дуже вже розслабився. Бо на початку війни, коли ворог перетнув усі границі України і пішов у наступ на нас, то всі телеканали казали, що там пройшов, він туди доходить, що нам опа. І все, всі згуртувались і щось робили. І у нас тоді черги стояли в воєнкомат. А зараз черги стоять у будівельні магазини. Всі вже думають, як ремонт зробити, як дачу построїти, ще щось. Хочу вам сказати, війна далеко-далеко ще не закінчиться. І якщо такими новинами будуть розслабляти народ України, то війна ще довго буде йти. Я просто за те, щоб показували правду, розповідали все, як є, і не треба розслаблятись. Треба робити все для перемоги нашої армії. Бо чим ми згуртуємося краще, тим швидше ми переможемо цього ворога. А ми переможемо обов'язково. Бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.